До 89-ї річниці створення Одеської області облдержадміністрація та Асоціація об'єднаних територіальних громад підписали меморандум щодо співпраці. Асоціація виступає на захисті спільних інтересів громад та координує діяльність органів місцевого самоврядування. Напрацювання муніципального кодексу – це доволі серйозна робота, яка потребує уважного аналізу того, що відбулося в адміністративно-територіальній реформі. Це, я вважаю, десь 2-3 роки треба над ним працювати. Головна мета цього меморандуму – це підготувати такий проект муніципального кодексу, який би працював, скажімо, 25 років без внесення змін. У зв'язку з децентралізацією контролювати розвиток ОТГ стало важче. Тому таким чином облдержадміністрація планує тримати руку на пульсі реалізації різних проєктів. Голова асоціації ОТГ зазначив, що з появою нових територіальних громад не повинна з'явитися конкуренція між місцевим самоврядуванням та обласною адміністрацією. Сьогодні децентралізація, яка дає нові можливості, дає поштовх для розвитку не тільки великих міст, а й невеликих громад, має все-таки свої побічні ефекти. І вчора основною думкою президента було те, що не може сьогодні центральна виконавча влада і органи місцевого самоврядування бути конкурентами. Конкурувати за ресурс, конкурувати ще за щось, тому що те, що сказав Геннадій Леонідович, це десь є правдою. Під час такої конкуренції ми втрачаємо головне. Будь-яка реформа має на меті служити людям. Асоціація та облдержадміністрація мають намір співпрацювати у сферах агропромисловості, сільського розвитку, а також у питаннях, що стосуються земельних відносин.